на сході України не зупиняються. Після короткого шоку з малайзійським «Боїнгом» і нетривалою передишкою вони взялися збивати нові літаки. Сьогодні в районі населеного пункту Саур-Могила збито два українських винищувача Су-25. Льотчики нібито катапультувалися. Сьогодні ж бойовики залишили населений пункт Карлівка і покинули Донецький аеропорт. Загалом за час антитерористичної операції на Донеччині загинуло майже 450 людей. Всі останні бойові зведення ми очікуємо отримати від нашого спеціального кореспондента Тараса Корнієнка, який працює в зоні АТО на Донеччині. Я вітаю вас, Тарасе. Отже, чи є у вас якісь нові подробиці щодо збитих літаків, чи дійсно пілотам вдалося катапультуватися? І чекаємо від вас останніх зведень з фронтів. Доброго вечора, Олена. Так, на жаль, в штабі антитерористичної операції підтвердили інформацію про те, що сьогодні на сході України було збито два штурмовики Су-25. Поруч зі мною речник АТО Олексій Дмитришківський. Отже, пане Олексію, що з пілотами? Їм вдалося катапультуватися? І взагалі розкажіть подробиці от цієї трагедії. Сьогодні в районі селища Дмитрівка під час надання вогневої підтримки підрозділам Збройних сил, які мужньо тримають позиції на кордоні нашої держави, після виконання завдання чотири літаки Су-25 поверталися на базу. По ним було відкрито вогонь із зенітно-ракетних комплексів. Незважаючи на протиракетні маневри та відстріл теплових пасток, два літаки були пошкоджені. Льотчики катапультувались. Наразі уточнюється вся інформація щодо льотчиків, щодо причин збиття літаків, чим саме були збиті. Також хочу повідомити, що сьогодні до штабу АТО було доставлено безпілотний літальний апарат «Орлан-10», виробник спеціальний технологічний центр «Санкт-Петербург, Росія», який був збитий військовослужбовцями Збройних сил України в районі населеного пункту Амвросіївка. Цей безпілотний літак знімав позиції наших вояків, які постійно обстрілюються в цьому районі, та передавав дані до того центру, який цим займався. Пане Олексію, сьогодні активна фаза АТО тривала. Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішні перемоги української армії. Які населені пункти вдалося звільнити від терористів і де піднято український прапор? Результатом впевнених та активних дій підрозділів Збройних сил України і інших силових структур, залучених до АТО, були звільнені населені пункти Карлівка, Нетинайлово, Первомайське. Над місцевими адміністраціями замайоріли українські прапори як символ миру в цих місцях. Українські війська продовжують з усіх боків оточувати Донецьк. На цей час ведуться бої у Лисичанську. В той же час продовжуються нелюдські дії терористів. Вони спрямовують свої системи залпового вогню по мирним кварталам, намагаючись дискредитувати сили АТО. Пане Олексію, я дякую вам за останню інформацію із зони бойових дій. Ну, а я хочу ще додати, що сьогодні я провів кілька днів у місті Дзержинськ, це поблизу Горлівки. Це місто було звільнене українською армією в понеділок. Отже, я пропоную переглянути мій спеціальний репортаж із Дзержинська, як місто зараз виглядає та подробиці тієї операції. Місто Дзержинськ під контролем української армії. Буквально позавчора тут точився важкий бій. Терористи з танку розстрілювали будівлю мерії, вона повністю згоріла. Я біжав з папою додому, і почали ракету пустити. І там в угол, як дало, і мені осколок відлетів в руку. У понеділок Дзержинськ пережив справжню війну. Українська штурмова група почала зачистку міста від терористів. Закріпившись у будівлі міськради, українські воїни витримали кількагодинний штурм на свої позиції. Автор цього відео, пресофіцер АТО Петро Гасай, повернувся на місце бою. Він згадує, з якої зброї терористи вели вогонь по позиціям української армії. Стріляли танки, стріляли їхні гранатомети, стріляли їхні ПТУРи. По нас бійці проявляли надзвичайну мужність та героїзм. І тільки завдяки цьому ми утримали цю будівлю і виконали завдання командирів. Всередині будівлі розумієш, яке пекло пережили наші військові. Зруйновані стіни, вибиті вікна, досі догорають віконні рами. Поряд із мерією розстріляні та спалені автомобілі. Дісталось і мирним мешканцям у центрі Дзержинська. Два снаряди влучили у житлові будинки. Осколки поранили одну літню жінку. На щастя, ніхто не загинув. Нас спасло те, що нас вовремя сусід, у нас молодець, у нас всіх забрали, відвів в підвал. І ми там сиділи. Ці будівлі пострадали внаслідок ведення вогню бойовиками, які на танку обіжали довкола цієї будівлі, стріляли з однієї сторони, з іншої. Ми вели вогонь у відповідь тільки зі стрілецької зброї, яка у нас була в наявності.
Бойові дії дзержинці пересиділи у своїх підвалах. Тепер бідкаються, як відновити житло та сподіваються на мир. Адже в місто зайшла українська армія. Тарас Корнієв та Ігор Коваленко. Факти ICTV.